Друзі, всім привіт. Сподіваюсь, що у всіх все добре. Уважні мої підписники задали мені питання, як вплине на візу 866 те, що ОБСЄ визнала декларативно те, що відбувається в Україні геноцидом. Про який документ йде мова, зараз я вам покажу. Мова йде про ось цей от документ. Бухарестська декларація. Зустріч відбувалася з 29 червня по 3 липня. І для того, щоб не набридати, просто давайте проглянемо парламентська асамблея ОБСЄ, що пише по слову, ключовому слову геноцид. Ця декларація не тільки Україні присвячена, але давайте подивимося. 13 разів зустрічається слово геноцид в цій декларації. Highlighting the clear pattern of action and evident intent of atrocities. Atrocities, брутальності, вчинені Російською Федерацією проти України і її людей, відповідають деяким або потенційно всім елементам геноциду згідно статтею 2 конвенції про... поганий з мене перекладач, давно я останній раз перекладав. Про prevention, недопущення покарання та злочину геноциду 1948 року. Конвенція про недопущення покарання геноцидом 1948 року, яка зобов'язує міжнародне співтовариство діяти з терміновістю, щоб допомогти Україні зупинити цей російський акт геноциду. Окей. Це ми вже бачили. Далі геноцид зі сторони Ізраїлю. Це не про нас, не цікаво нам. Шосте. Окей. Засуджують, однозначно засуджують групове зґвалтування російськими солдатами в різних регіонах України. І ці групові зґвалтування мають на меті знищити цілком або частково український народ як націю. Ці злочини є злочинами проти людяності і актами геноциду згідно конвенції про злочин геноциду, яку ми згадували ще до цього. Всі дуже занепокоєні потенційним актом геноциду, знову ж таки, який вчиняється російськими збройними силами проти українського народу з уже достатньою кількістю доказів геноцидальних намірів, таких як публічні коментарі російських посадовців. Да, до речі, я коли submissions пишу по 866, пояснюю, чому це геноцид. Я теж беру коментарі російських посадовців. Тому що вони самі багато говорять такого, що це якраз під геноцид підпадає. Задокументовані злочини проти воєнні злочини і злочини проти людяності. Та російське повне ігнорування різниці між цивільним населенням та комбатантами. Що чітко вказує на навмисно обраний шлях винищення населення.
Цікаво. Окей, що там ще? Депортація дітей, в тому числі незаконне їх усиновлення росіянами, змушування брати російський паспорт, мілітаризація. В тому, що діти українські переміщуються з однієї етнічної групи до іншої, в тому числі шляхом видачі громадянства, це ознака геноциду. Також і закликають Міжнародний кримінальний суд, calling for the order вирішити арештувати Путіна і передати його міжнародному правосуддю. Вони хочуть, вони ж до цього ще міжнародний суд, кримінальний суд видав ордер на арест. А тепер вони вимагають, щоб був виконаний, be implemented, був виконаний цей ордер на арешт. Окей. Ну, їхнім та бажанням, дай Бог, щоб втілитись, але. Окей, так, що ще згадують? Mass extermination, що російські дії направлені на масове винищення українського населення. Окей. Складає геноцид проти українських людей. Окей. Конвенція по запобіганню геноциду, що чітко і недвозначно мала б змусити Російську Федерацію припинити свої дії в Україні. Так, це ясно, але на жаль. Окей, це в принципі останній раз зараз використовується це слово геноцид. Геноцидальний намір та паттерн, я навіть в українській мові вже є таке слово паттерн, то як щось відбувається, да, оці от фільтрації, зґвалтування, відрізання кінцівок, паттерн, тобто як це робиться. Проти української нації, знову ж таки, підпадає під статтю 2 Конвенції 48-го року про недопущення покарання шляхом геноциду, яку підписала Російська Федерація цю конвенцію, але клала вона на цю конвенцію. Ну от і все доволі значно і доволі багато згадувань. Так, яке запитання до мене? Да? Чи для нас це щось означає в нашій 866? Означає, звісно, означає. Це можна цитувати, якщо ви готуєте сабмішенс, да, наприклад, якщо ви не користуєтесь послугами імміграційного агента або юриста, то ви можете самі подавати документи, які підтверджують переслідування, можливо, навіть не конкретно вас, але певної категорії осіб, і пояснювати, що ви також є одним з цієї категорії осіб, і тому вас не можна повертати додому, бо вас будуть переслідувати російські окупаційні сили, так як уже задокументовано, так як популяризується, заохочується російськими журналістами, військовими, політичними лідерами, публічно заохочується геноцид, і оця Бухарестська декларація про це пише. Бухарестська декларація пише про паттерн і характер цього геноциду і цих воєнних злочинів. І це, в принципі, гарний міжнародний інструмент, на який можна посилатись, коли ви робите сабмішенс свої в Австралії. Коли ви роз'яснюєте свою облікашку 866, чому це саме геноцид, да? Чому це саме підпадає під 866, а не війна, не просто війна. Війна – це то, як воно мало б бути, але, як фіксується декларація, росіяни не бачать різниці між комбатантами, тобто Збройними силами України, і цивільним населенням. Та це може свідчити про геноцид. І можна це використовувати, звісно, щоб закріпити ваш кейс. Чи буде це вирішальним?
Що означає це, що якщо ОБСЄ, Рада безпеки співробітництва в Європі, десь так це розшифрується, да? Об'єднання безпеки співробітництва в Європі. Чи є це вирішальним для уряду Австралії? Ні, не є. Але це є одним з додаткових важелів тиску. Коли ви пояснюєте, чому те, що робить Росія, це геноцид, ви маєте посилатись на різні ресурси. Доповіді міжнародних організацій, що думає ОБСЄ, що думає ООН, що думають інші авторитетні структури. До чого закликають російські політики, про що пишуть російські журналісти, в які є злочини задокументовані російських військових тощо. Тобто все це по крапельці, це важлива така крапелька, це навіть не крапелька, це такий струмочок. Оце значна робота, дякуємо ОБСЄ за її вклад, але це не значить, що візи 866 вже пішли видавати. Це значить, що наша позиція підсилюється. І не тільки цим, але і Охмадитом наша позиція підсилюється по 866. На жаль, останнім часом продовжують відбуватися речі, які підсилюють нашу позицію. Але, звісно, ця позиція має бути чітко сформована, чітко сформульована, чітко написана, а не просто аплікашки, які мені приносять, а там war, або я не повернуся в Україну, бо там мене в армію заберуть. Ні, ну так ще ніхто 866 не отримував. Якщо ви прийдете і це буде розказувати на співбесіди, і ви прийдете з такою аплікашкою, я боюсь, що може бути таке, що і співбесіди навіть цієї не буде, якщо ви подасте таку аплікашку. Думайте, дивіться матеріали, розбирайте, що таке рефюджі, що таке геноцид, що таке війна, що таке мобілізація, це все різні речі, і не всі з них підпадають під біженство і візу 866, це дуже важливо. Гарного всіх вечора, не забудьте лайкнути це відео і підписатися на мій канал, якщо ви ще не підписані. Дякую.